Далі будемо мати розмову з Дар'єю Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції. Дар'я, вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Соцопитування показують про те, що після війни корупція – це друга тема, яка неймовірно бентежить і хвилює українців, які вважають, що закривати очі на це ганебне явище вкрай небезпечно. Але тим не менше, ми зараз бачимо певні подвижки в цьому напрямку, але от вони видаються якимись ніби спорадичними. То все ж таки, це початок боротьби з корупцією, того, якої вимагає суспільство, суспільне очікування? Чи це все ж таки імітація тільки? Ну, знаєте, останнє соціологічне опитування показало, що 61% українців вважає великою проблемою корупцію в оборонних закупівлях, навіть більшою, ніж недостатність боєприпасів на фронті. І близько 50% українців вважає, що саме корупція загалом в урядових інституціях не дозволяє нам бути ефективними на фронті. Як на мене, це дуже важливий дзвіночок для влади загалом, тому що українці бачать, кожен з нас має або члена родини, або друга, який воює. І ми всі збиралися, збираємося і будемо збиратися на якісь дрони, рації, інше обладнання потрібне для військових. І ми знаємо, що військові самі свою зарплату витрачають на спорядження. В той же час ми спостерігаємо величезну некомпетенцію і корупцію зі сторони Міністерства оборони. І якщо в перші дні повномасштабного вторгнення ми могли як суспільство пробачити якусь некомпетенцію, неефективність, то вже після року Великої війни немає причини, немає обґрунтування, чому і досі на вищих посадах в Міністерстві оборони лишаються абсолютно некомпетентні люди, в тому числі міністр, які не здатні забезпечити армію базовими речами. Я вже не кажу про такі важливі речі і великі речі, ці дорогі речі, як, наприклад, сучасні літаки. Я говорю про такі речі, як забезпечення якісним медичним обладнанням наших бійців на першому, другому рівні фронту. І, знаєте, коли ми почали заглядати глибше, а де ж проблема з евакуацією поранених, хто має відповідати за якісне медичне забезпечення на першій лінії фронту, ми побачили, що немає відповідального. І це провал політики Міністерства оборони. Саме Міністерство оборони зобов'язане визначати, де основні найглибші проблеми на фронті, чому ми втрачаємо людей, чому більше поранених, чому потім поранені не виживають, і формувати політику для того, щоб якось по-інакшому обладнувати наші перші лінії фронту і броньованою медичною технікою та іншими важливими речами для надання першої медичної допомоги. І це лише в медицині, але стосується всього. Надзвичайно простий приклад – це неспроможність або навіть небажання Міністерства оборони почати використовувати кошти державного бюджету на національному рівні, аби купувати дешеві китайські дрони. Почекайте, Дар'я, тут якраз з дронами є проблема. Китай вже закриває цю лавочку. Так просто їх уже, по-перше, не купити. А по-друге, ми вже півтора роки воюємо і розуміємо, що дрони нам потрібні. Чому ми продовжуємо купувати дешеві китайські дрони, якщо ми могли б мати нехай не дешеві, не такі дешеві, але власні українські і ні від кого б не залежали? Тут питання теж. Причому, ну, ми їх то маємо, але не в тій кількості, які потрібні зараз для передової. Це теж питання з питань. Неналагодженість основних виробничих процесів, пов'язаних безпосередньо з забезпеченням армії. Воно потихеньку рухається, звісно. Рухається, ми це бачимо. Сіркось буквально, Фурія. Є прекрасні українські розробки, але немає тієї масовості, яка потрібна. Де вона? Ось в чому проблема. Ті дрони, які ви назвали, Фурія та інші дрони українського виробництва, там Лолеки, вони переважно ударні дрони, які дійсно ми виробляємо, але, на жаль, не виробляємо на рівні конвеєра.
Для того, щоб виробляти їх, масштабувати це виробництво, потрібна проактивна підтримка держави. Не просто так міністр має вийти і сказати, все, що ви виробите, я куплю. А Міністерство оборони і весь уряд на чолі з прем'єр-міністром мають розробити план дій, як держава повинна допомагати виробникам дронів прискорити виробництво. Ну дивіться, Дар'я, перепрошую, держава зі свого боку сказала, дивіться, хлопці, дівчата, ми зняли всі застереження до імпорту техніки, обладнання, запчастин, будь ласка, от все, що завгодно, ну тільки забули десь там якісь питання узгодити на рівні кабінету міністрів із експортним контролем, і з митницею починаються ці от нехороші речі, які ми спостерігаємо. Питання масштабування – це, знову ж таки, питання, з одного боку, ніби добре, щоб це все централізовано в одному місці вироблялося, а з іншого боку і ризики теж певні є. Якщо говорити зараз про подолання цих от проблем, це інституційні проблеми? Чи це просто проблеми нездатності самої системи реагувати адекватно? Це питання небажання керівництва Міністерства оборони формувати політику з виробництва оборонно-промислового сектору в Україні та налагодження співпраці з кращими виробниками іноземного оборонного обладнання. Дар'я, дивіться, не бажати, я перепрошую, не бажати я сьогодні можу їсти, наприклад, на обід борщ, ну тому що мені не подобається. Але коли йдеться в питаннях стратегічних і питаннях виживання, то небажання, воно має бути чимось, на мій погляд, очевидно, промотивоване. Ну, дивіться, ми повертаємося назад. Ви ведете до того, що, скоріше за все, це небажання вмотивовано корупцією. Це може бути одна з причин. І всі оборонні закупівлі в країні, вони закриті від зовнішнього ока, це державна таємниця. Ми не можемо перевірити, як витрачається найбільша частина коштів державного бюджету, яке йде на оборонку. Тому що абсолютно все, що витрачається на закупівлю зброї, в тому числі ударних дронів, є державною таємницею. Ми не знаємо, в кого купуються боєприпаси, ми не знаємо, в кого купуються зброя, яку не можна просто купити на ринку. Вона потребує ліцензій. І тут дуже багато є місця для можливих маніпуляцій і для можливих схем. Тобто ми не знаємо, чи купуються ці боєприпаси в виробника, чи в якоїсь третьої компанії, зареєстрованої на офшорі, яка отримує кошти від державного бюджету, і виробнику платить більше, а частину прибутку просто осідає десь за кордоном і переводиться в крипту. Це гіпотеза, яку ми, на жаль, не можемо перевірити, і навіть правоохоронні органи особливо не можуть це перевірити. Це може бути однією з причин неефективності роботи Міністерства оборони. Але це складніші матерії. Я хочу повернутися до дронів, до простішої матерії. Є ударні дрони, які ми дійсно виготовляємо в Україні. На жаль, їх не вистачає для того, щоб забезпечити потреби, тому ми мусимо купувати ще іноземні дрони. Але є легкі цивільні дрони, які нам критично важливі для аеророзвідки, які критично важливі кожній роті для того, щоб розуміти, де є ворог, і для того, щоб захиститися від арти, від інших ударів. І, на жаль, виробити швидко аналог цивільного китайського дрону за тією ж самою ціною ми не можемо. Це не навчилися навіть в Америці робити. Ми втратили час, ми з 2014 року не інвестували в виробництво дронів, і тому зараз на ринку є те, що ми маємо. А ми маємо цивільні дешеві китайські дрони. Дійсно, Китай закриває можливість їх купити Україні, але Росії не закриває. В Росії вже є рої дронів, і FPV-дронів та інших мавіків. Але ми витратили час, щоб знаходити пояснення, чому Міністерство оборони не може купити цей дрон. От міністр оборони виходить і розказує, що ми не можемо купити китайські дрони, бо це виробляє Китай, а ми не хочемо ускладнити відносини зі Сполученими Штатами. За міністра оборони Ганна Малєр сказала, що Міністерство оборони закриває всі запити від Генерального штабу на всі дрони, на всі заявки закрито. Це, знаєте, сховатися в кущах і показати пальцем – це не моя проблема, а он проблема Генерального штабу. Ну що, Міністерство оборони не бачить, що кожен батальйон скидається на дрони і що в цьому є величезна потреба?
Міністерство оборони не бачить, що самі військові скидаються з останнього своїми коштами на те, щоб придбати цей дрон. Поїдьте на фронт, подивіться, як військові зустрічають волонтерів з дронами. Чому Міністерство оборони не може це зробити? Це їхня пряма функція. Вони зобов'язані визначати потребу в співпраці з Генеральним штабом, з'ясовувати, як правильно оформити ці дрони. Наскільки я розумію, проблема була в тому, що ми не можемо цивільні дрони ставити на озброєння, можна по-інакшому їх оформити. Ось змінити процедуру списання дронів, тобто коли дрон збили, зараз процедура виглядає таким чином, що якщо цей дрон поставлений на озброєння, то військовий має іти шукати в кущах, де там той дрон збили, ризикувати своїм життям для того, щоб залишки занести і оформити папірці, щоб його списати. Не має працювати така система паперової армії під час воєнних дій. Міністерство оборони не спрощує цю систему, а придумує відмазки і відповіді. Ми забезпечили все, що просив нас Генштаб, показуючи пальцем на те, дивіться, виною є Залужний, чи там Шаптала, чи хтось ще, хтось з військових. Ось. Або ми не хочемо руйнувати відносини з американцями. Та американцям все одно, вони самі купують китайські дрони на ринку в США, їх можна придбати, тому що це взагалі це іграшка. Це іграшка для підлітків. Її можна купити будь-де в Європі чи в США. Ось тому маємо те, що маємо. Дякую, Дар'я, за коментарі. Дар'я Калинюк, виконавча директорка Центру протидії корупції, була з нами. Говорили про ситуацію непросту, яка продовжує мати місце бути в нашій системі, зокрема, закупівель і Міністерства оборони. Дар'я, спасибі вам за участь у програмі. Власне, на цьому в нашому етері буде невеличка перерва. Повернемося до вас вже о 15-й з випуском новин. Далі продовжимо наші гостьові студії. Будуть у нас цікаві гості. Зокрема, будемо говорити і про дрони, і про їхнє виробництво. У нас буде один із виробників ударних дронів FPV. Це дрони Камікадзе, які вкрай потребує сьогодні наша оборона на передовій. Буде в нас експерт військовий, з яким також поговоримо про дрони, які у нас завдають чимало клопоту російським мостам і російським кораблям. Загалом стежте за нашим етером, буде неймовірно цікаво.